Радий вас вітати, шановні брати та сестри. І сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. Валак, цар Моавітян, обурений силою і чисельністю єврейського народу, вирішує звернутися до пророка Валаама, щоб той прокляв його ворогів. Однак Бог втручається і нагадує Валаамові: не йди з ними і не проклинай цей народ, бо він благословенний. На рівнинах Маава сталася подія, яка показує силу прокляття і силу благословіння. Знаючи, що зробили євреї самонітянами, Валак, цар Моавітян, вирадив послів до Валаама, до краю нащадків свого народу, або покликати його, говорячи: «Оце з Єгипту вийшов народ, вкрив усю землю і оселився навпроти мене. Тому прийди, будь ласка, прокляни мені цей народ, бо він сильніший за мене. Може, мені вдасться розбити його і вигнати його з краю, адже я знаю, що кого ти поблагословиш, той благословенний, а кого ти проклянеш, той буде проклятий». Для Ізраїлю ця історія закінчилася добре, тому що не можна проклясти тих, хто живе у святості та ходить у вірі. Але все ж Бог втрутився в ситуацію, і Валаам був викритий у своєму беззаконні. Немовна ослиця проговорила людським голосом, зупинивши божевілля пророка: «Тож будьте сповнені віри, живіть у святості, і Бог захищатиме вас від усякого прокляття».